Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і сьогодні у нас велике інтерв'ю з Олексієм Чернишовим, головою управління НАК «Нафтогаз України». Пане Олексію, вітаю. Вітаю вас. Дякую, що погодилися. Я відразу хотів обмежити коло нашого спілкування темою газу, тому що сьогодні останній день зими. Тобто ми перезимували, можна вже так казати, опалювальний сезон ще не закінчився, ми перезимували і, очевидно, буде логічно сконцентруватися в нашій розмові саме на газових питаннях, хоча, як ви влучно щойно зауважили, перед початком нашої розмови «Нафтогаз» назва складається з двох слів – «нафта» і «газ». З нафтою там теж цікаво, є заправки, але сьогодні поговоримо про газ. Ви ж не проти? Я абсолютно не проти. Ми маємо з вами пам'ятати, що НАК «Нафтогаз» – це найбільша державна національна компанія України. «Нафтогаз» насправді включає в собі два слова – «нафта» та «газ» – вуглеводні. І фактично «Нафтогаз» забезпечує повний цикл, ланцюжок, який складається з розвідки, видобутку, транзиту, зберігання, транспортування, постачання газу, нафти, нафтопродуктів і інших категорій енергії, включаючи тепло, включаючи бензин на заправках і інші дуже важливі сьогодні для енергетичної безпеки держави речі. Ви 4 березня вже можете ставити зарубку четвертий місяць на цій посаді. Ви очолили «Нафтогаз» напередодні найскладнішого опалювального сезону. Для початку, ви вже звиклися у цьому кріслі? Ви ж пересіли сюди з міністерського крісла. Ви вже звикли, що ви очолюєте «Нафтогаз»? Це ж завжди складно перейти з однієї ділянки в іншу ділянку і тут почуватися комфортно. Так, абсолютно, все було досить швидко, але мова не про комфорт, мова сьогодні про енергобезпеку країни, енергобезпеку держави, яку «Нафтогаз» має забезпечити. Тому ми досить швидко прийшли в компанію, налагодили відповідні процеси, про які я сьогодні буду вам розповідати. Добре, почнімо тоді, напевно, з найважливішого, мені так здається. Пане Олексію, 4 листопада ви очолюєте «Нафтогаз», а наприкінці листопада у вас відбувається зустріч з USAID-ом, з американцями, де ви кажете прямим текстом «нам бракує газу». Зараз, 28 лютого, я як кінцевий споживач, я не відчув за цю зиму браку газу. Це я не відчув, тому що ви так зробили, чи справді нам його зараз не бракує? Я дякую вам за таку оцінку і на те, що ви звертаєте увагу, що споживачі не помітили брак газу. Насправді він існував, ця ситуація була об'єктивно. Ми готувалися до цього опалювального сезону. Особисто я очолював штаб з підготовки до цієї зими. Протягом літніх місяців разом з відповідними міністерствами, а також органами місцевого самоврядування ми провели величезну роботу щодо підготовки та накопичення газу, підготовки мереж, підготовки обладнання. Це було зроблено досить якісно, я вдячний всім учасникам цього процесу, але після 10 жовтня відбулися всім відомі події, які стосувалися руйнування енергетичної інфраструктури, що призвело до браку електричної енергії і, в свою чергу, примусило нас виробляти більше електричної енергії з застосуванням генерації з природнього газу. Тобто нам знадобилося більше природнього газу для того, щоб пройти цю зиму в частині електричної енергії. В цьому відношенні ми звернулися до наших країн-партнерів, в першу чергу «Великої сімки», і отримали відповідну підтримку, в першу чергу фінансову, і імпортували необхідний об'єм газу для того, щоб пройти цю зиму і в частині електроенергії. Також ми маємо відмітити, що все ж таки природні кліматичні умови цієї зими були на нашому боці, тому це вдалося досить якісно. Ви от все-таки сказали, що був момент, коли ми були на якійсь межі, я так зрозумів. Ще зарано, напевно, розслаблятися, тільки 28 лютого, попереду ще як мінімум березень. Нам вистачить цих запасів, що є? Так, я маю вас проінформувати і гарантую, що запасів газу для цієї зими нам повністю вистачає.
Більш того, ми розпочали підготовку вже до наступного опалювального сезону 23-24. Ми це будемо робити тепер кожного року. Підготовка до наступної зими не має бути якимось окремою подією, яка викликає певні ризики кожного року. Це буде відбуватися в абсолютно штатному режимі, і ми будемо планувати наперед наші ресурси. Від чого це залежить? Фактично, «Нафтогаз» має забезпечити зараз стабільність і безпеку постачання газу для 12,5 мільйонів українських домогосподарств. Фактично, кожна українська родина залежить від сталого постачання газу та тепла від «Нафтогазу». Тому наше завдання, по-перше, це зберегти та збільшити власний український видобуток газу. Я би, з вашого дозволу, це залишив на окрему тему розмови. Ну, тобто ми в процесі цієї розмови зачепимо, але зараз хочеться зрозуміти, ви можете назвати цифру, скільки у нас є запасу газу на оцей опалювальний сезон в цифрах? Чи це, ну, я зрозумію, якщо не зможете, бо очевидно, що це може бути і нашою там економічною таємницею в час воєнний. Ця інформація досить публічна. Нам абсолютно достатньо газу для завершення цього опалювального сезону. І запаси газу, вони пов'язані не тільки з опалювальним сезоном. Газ, він споживається, і після його завершення працює промисловість. Дай Боже, вона буде відроджуватися. Працює бізнес, працює ЖКГ і інші галузі, тому газ споживається постійно. Ми маємо тримати відповідний баланс в кожному місяці. Ми звертаємо на це увагу тільки взимку. Але маю вас запевнити, що газу абсолютно достатньо, у нас є певні запаси. Ми абсолютно чітко і впевнено дивимось в проходження вже наступного опалювального сезону і будемо до нього готуватися. Ну, а коли закінчиться цей? Бо це завжди такий ризик, ніби легше психологічно, та, коли от завтра починається весна, вже можна видихати і казати, так, перезимували. Але ми пам'ятаємо, березень може бути дуже сніжним, може бути дуже холодним, і квітень, до речі, може теж. Тому я пригадую, що оця особлива ціна для споживачів, для населення, я нею користуюся, вона ж до 1 квітня функціонує. А опалювальний сезон у нас традиційно десь всередині квітня закінчується, наскільки я пригадую, це залежить від температурних режимів. Як бути з оцим лагом у два тижні? Що ціна до 1 квітня особлива, бо ми ж знаємо, ну чесно, у нас ж газ дуже дешевий для населення порівняно з його ринковою ціною. Тобто доки ви плануєте оцей опалювальний сезон тримати умовно? Те, що стосується завершення опалювального сезону, тобто коли будуть вимикатися батареї. Ви про це питаєте, фактично. Ну, давайте так. Та, розіб'ємо на багатоквартирні будинки і так, на приватні. Для приватних будинків газ постачається постійно протягом всього року. І рішення щодо його опалення вже приймається безпосередньо власником цього будинку. Те, що стосується об'єктів багатоквартирних, є постачання централізованого тепла, де воно виробляється за рахунок теплокомуненерго і цих підприємств. Є додатковий об'єм газу, який йде фактично для виготовлення, приготування їжі в комфорках, так званий газ. Він також постачається постійно протягом всього року. Те, що стосується об'ємів, вони будуть забезпечені протягом року. Коли ми очікуємо, що органи місцевого самоврядування будуть вимикати газ для постачання тепла. Тобто, фактично зупиняти постачання тепла. Все ж таки, є сподівання, що ми це зможемо зробити на самому початку квітня, але ми будемо керуватися температурними показниками, які є в країні. Якщо буде холодно, то безумовно теплопостачання буде продовжуватися, і в цьому немає жодної загрози. Але ми всі усвідомлюємо, що в цьому році ми маємо заощаджувати газ. Я вдячний органам місцевого самоврядування, мерам за розуміння цього питання. Вони досить дбайливо поставились до початку опалювального сезону минулої осені. Якщо ви пам'ятаєте, ми його розпочинали наприкінці жовтня, на початку листопада. Впевнений, що його завершення також відбудеться на початку квітня, якщо погодні показники будуть нам
як то кажуть, союзниками. Я узагальню з вашого дозволу, тобто приватні споживачі, ті, які в приватних будинках, вони не помітять нічого, коли захотіли, тоді закінчили опалювальний сезон. Багатоквартирні будинки, це залежить від рішення місцевої влади і температурних режимів. Зрозуміло. Те, що стосується тарифів, ви спитали, я не хочу, щоб це питання було забуто. Так. Тарифи не будуть змінюватися протягом цього опалювального сезону, неважливо на момент його юридичного чи фактичного завершення. Тому наші споживачі можуть бути спокійними в цьому відношенні. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати в першу чергу нашим приватним споживачам. Нагадаю, це 12,5 мільйонів домогосподарств, які досить дисципліновано, попри складнощі, попри труднощі війни, відносяться до сплати рахунків. Безумовно, для «Нафтогазу» це сьогодні питання дуже важливе, ця підтримка. І в першу чергу саме домогосподарства та приватні споживачі поводять себе патріотично, поводять себе дисципліновано. А є якийсь у вас відсотковий показник, скільки відсотків споживачів платить? Безумовно, цей показник трохи впав у порівнянні безперечно з мирним роком. Можу сказати, що ми отримуємо сьогодні оплату в середньому близько 80% за споживання від приватних споживачів по стабільним регіонах. О, тепер саме час переходити до планування наступного опалювального сезону. Ви якось в одному з попередніх інтерв'ю моїм колегам казали, що ви хочете відучити українців від цього, що опалювальний сезон – це як якась катастрофа спонтанна, до якої треба готуватися, і вся держава працює на підготовку до опалювального сезону. Це має бути плавно. І також у ваших планах підготовка зразу на 2 роки наперед. Переходити на це дворічне планування, то виходить, що зараз ви починаєте плануватися до сезону 23-24-24-25. Так? Ми завжди маємо забезпечити стабільне енергопостачання. Що це таке? Фактично, маємо розуміти баланс наших ресурсів і резерв наших ресурсів протягом наступних періодів. Я вважаю, що 2 роки – це той мінімальний період, який ми маємо бачити в перспективі. Безумовно, ми плануємо і на більший період часу, але протягом війни це робити досить складно. Ми це з вами абсолютно чітко усвідомлюємо. Але наші споживачі мають ототожнювати «Нафтогаз» з питанням стабільності, з питанням енергобезпеки і з питанням енергонезалежності для держави. Це наша мета, і ми йдемо цим шляхом. Ще раз хочу підкреслити, кожного року Україна звикла до того, що підготовка до опалювального сезону – це якась спеціальна така подія, спеціальна героїчна місія, яку ми маємо пройти. Це не так. В жодній країні цивілізованій світу люди не знають, що таке підготовка до опалювального сезону, забезпечення країни газом, тому що все ведеться в плановому режимі. І так і має бути. Це і є стабільність енергопостачання. Ми маємо забезпечити країну відповідними національними резервами енергії, в першу чергу газу, нафти, нафтопродуктів, для того, щоб впевнено дивитися в майбутнє. І сьогодні ми всі усвідомили, що, і не тільки сьогодні, вже давно, що газ та нафта використовуються Російською Федерацією як фактично зброя, як об'єкт маніпуляції, як інструмент маніпуляції для інших країн. І маємо забезпечити себе відповідними резервами для того, щоб ставитись для цього ресурсу як для зброї. Це національний резерв, і «Нафтогаз» має його забезпечити. Як цього досягти? В питанні газу, наприклад, безумовно, це власний видобуток, збільшення власного видобутку газу. Україна є великою країною, великою державою, яка має історичні традиції видобутку газу та нафти. Вона має фантастичні резерви, які можуть бути порівняні з найбільшими країнами Європи. І ми маємо збільшувати цей видобуток. Ми кожного року про це говоримо. Але ці показники мають збільшуватися, ми маємо інвестувати, і в цьому році «Нафтогаз» буде суттєво інвестувати в видобуток в тих регіонах, де це сьогодні можливо. Навіть в тих регіонах, де це сьогодні певною мірою ризиковано,
але ми маємо рухатися вперед і забезпечити країну власним газом. Я про це вже говорив. От я якраз хотів про це поговорити, тому що енергонезалежність – це слово, яке ми чуємо впродовж, ну, напевно, 31 року незалежності. Це дуже правильна позиція. Я так само погоджуюся, що треба відучатися від цього підготовка, штаб з підготовки до опалювального сезону. Ну, цього року, точніше минулого, це було виправдано. У нас був воєнний стан. І не в останню чергу завдяки цій підготовці змогли ви, до речі, забезпечити Донецьку область газом, тому що я знаю, що Донецька область готувалася зимувати без газопостачання, зважаючи на воєнні дії. Слава Богу, там, де можна, там газ є. Але оця ідея про енергонезалежність, ви в інтерв'ю агентству Bloomberg окреслили дуже амбітну мету, що цього року, 23-го, наскільки я зрозумів, Україна вийде на самозабезпечення газом, і нам не треба буде його докуповувати на наступний опалювальний сезон. Це дуже амбітна мета, яка не вдалася жодному з ваших попередників. Що заставляє вас думати, що ви в воєнний час, в час війни, зможете досягнути оцієї мети? Немає іншого шляху. Якщо ми насправді прагнемо енергонезалежності, ми маємо забезпечити себе власними ресурсами. І ми маємо такі можливості. Ми маємо такі можливості. Країна має безпрецедентні запаси газу. Треба їх фактично забезпечити видобуток, розвідку, видобуток і подальшу роботу в цьому напрямі. Ми це робимо. В цьому році у нас є амбітна мета щодо видобутку. Але питання – це не тільки об'єм того газу, який ти продукуєш, це об'єм споживання і баланс цього споживання. В цьому відношенні я ще раз хочу звернути увагу на важливість позиції органів місцевого самоврядування та мерів стосовно питань енергоефективності. В цьому відношенні я маю розуміння, що ми рухаємось в правильному напрямі. В більшості міст це питання активно опрацьовується. Ми маємо скоротити споживання, при цьому забезпечити людей стабільно теплом, газом, енергією та іншими ресурсами. В нас є можливості щодо збільшення видобутку, і ми це зробимо. Наше завдання, безумовно, це додаткові інвестиції в цю галузь. «Нафтогаз» планує це зробити в цьому році і вже робить. Кожного місяця я маю показники щодо поступового збільшення видобутку. Також ми будемо працювати з приватними компаніями, які працюють в цій галузі, для того, щоб стимулювати їх видобувати більше. Ну, це цікаве питання. Ви кажете, що «Нафтогаз» буде інвестувати в видобуток, але «Нафтогаз» зараз зайнятий тим, що ви реструктуризуєте борги, які компанія має з очевидних причин, і мова про приватних інвесторів. Західні партнери виходили з ініціативами, вони цікавляться цими інвестиціями, бо очевидно, що великі вуглеводневі гіганти, назвімо так буде так, правильно, так, да. Вуглеводень, це ж все, вони би мали зацікавитися? Вони висувають якісь ідеї, що готові інвестувати гроші у видобуток в Україні? У нас є постійні перемовини, поточні такі досить стратегічні розмови з гігантами, про яких ви кажете. Є в цьому перспектива, є в цьому майбутнє. Я впевнений, що вони з'являться в Україні. Зрозуміло, з об'єктивних причин війна, вона впливає на швидкість цього. Це не є ніяким виправдовуванням для нас. Ми маємо рухатися з точки зору збільшення видобутку самі. І ми це робимо, залучаючи, до речі, передові іноземні технології, іноземні компанії протягом війни. Те, що стосується майбутнього додаткового видобутку, це питання «Нафтогазу», це питання України. Ми маємо про нього дбати і маємо зрозуміти, що його має вирішити наша держава і державна національна компанія. Ми будемо інвестувати і ми інвестуємо в додатковий об'єм видобутку. Добре, пане Олексію, ви згадали про енергоефективність і про зменшення. Я бачу в цьому певний парадокс. Очевидно, це закладено монопольним зараз становищем «Нафтогазу», тому що ви як видобувач газу
вуглеводні, ви зацікавлені в тому, щоб люди якомога більше його споживали і більше використовували. Тоді ніби більші прибутки. Але ви так само зацікавлені в тому, щоб через ціну, очевидно, газу зараз і вуглеводнів, ви зацікавлені, щоб люди менше їх використовували, щоб ми могли економити в час війни. І тому ви говорите про енергоефективність. Як це можна поєднати в межах однієї компанії, коли ви заробляєте на використанні, але дбаєте про те, щоб люди менше використовували? Так, це насправді парадоксальне питання. Я розумію, про що ви питаєте. В першу чергу, «Нафтогаз» має на меті досягнення енергетичної безпеки держави і стабільне постачання і довіру від наших споживачів та клієнтів. Це основне. Те, що стосується економіки сьогоднішнього постачання, то я хотів би нагадати і пояснити всім нам, що діє постачання за спеціальним обов'язком, яке фактично формує додаткові компенсаторні майбутні платежі з боку уряду, який має забезпечити економіку цього процесу. Тому, коли ви кажете, що «Нафтогаз» зацікавлений постачати більше, це не зовсім так. «Нафтогаз» сьогодні, коли постачає додатковий об'єм газу, він фактично фіксує певні або збитки, або заборгованість, яка виникає в цьому процесі. Тому ми, як ніхто, зараз зацікавлені в тому, щоб енергоефективність розвивалась, щоб вкладалися відповідні кошти. Сьогодні міста мають таку можливість, цей напрям він дозволений. Бюджети міст мають бути перерозподілені для того, щоб інвестували міста саме в цю галузь. Я впевнений, це буде відбуватися. Тому немає такого парадоксу, про який ви кажете. Має бути навпаки. І «Нафтогаз» також приймає участь в певних програмах енергоефективності. У нас є свої проєкти, які ми реалізуємо. Також ми працюємо і в інших галузях енергетичних, в тому числі в так званій зеленій енергетиці. Ми розвиваємо проєкти, які стосуються і сонця, і вітру, тобто сонячних електростанцій, вітрових електростанцій, і ми будемо цим займатися. Так, але я би хотів все-таки повернутися до вуглеводнів, конкретно до газу, так як ми з вами домовлялися на самому початку, бо добре, що ви це можете робити. Але в якому стані наша взагалі газова інфраструктура? Після 24 лютого до вас фактично в управління потрапили майже всі облгази, наскільки я розумію. Я, як кінцевий споживач, плачу окремо за транспортування газу одна платіжка, за спожитий газ інша платіжка. Ви уявляєте, в якому стані наша газова інфраструктура зараз? І після року активних бойових дій, і загалом, коли вони були в приватних руках, а тепер вони повернулися в управління державної компанії? Так, ви абсолютно праві. Фізичний стан газової інфраструктури, він суттєво впливає на стабільність і прозорість, я хотів би підкреслити, газопостачання в нашій державі. Насправді зараз відбувається процес інтеграції певних облгазів в структуру НАК «Нафтогаз». Цей процес ще повністю не завершений, але буде завершений протягом найближчих періодів, точно всього року. І наше завдання – збільшити, підняти транспарентність, зручність, комфортність та стабільність газопостачання для споживача. У кінцевого споживача не має виникати проблеми чи сумніва щодо коректності нарахування, спожитого об'єму. Це має бути абсолютно чітко, зрозуміло і комфортно для споживача, і так воно і буде, для того ми це і робимо. Протягом війни особливо наше завдання – забезпечити стабільність газопостачання на різних рівнях, як на національному, так і на регіональному, так і на рівні вже конкретних громад. Тобто, поки що ви оцінюєте як задовільну цю інфраструктуру. Ви можете виконувати оце завдання забезпечення і стабільності. Якщо ви питаєте про фізичну інфраструктуру, так, безумовно, на регіональному рівні, особливо в містах, особливо в тих містах, які потерпають постійно від військової агресії Російської Федерації, ця інфраструктура кожного дня вона знищується і вона вимагає постійних ремонтних робіт, обслуговування, відновлення. Це робиться містами, відповідними службами житлово-комунального господарства на регіональному рівні. Я ще раз хочу фактично подякувати
всім тим людям, працівникам цієї галузі, які це роблять. Це героїчна праця, відновлення постачання енергії, в тому числі газопостачання, в регіонах. І це відбувається під постійним ризиком для життя. Те, що стосується її фізичного стану, його треба безумовно покращувати. Це потребує додаткових інвестицій. «Нафтогаз» це робить разом з мерами міст, разом з місцевим самоврядуванням, безумовно, певна частина цієї відповідальності, вона знаходиться на місцях. Ще одне питання, яке я хотів з вами обговорити. Ви ж прийшли в державне управління з бізнесу. І ви, як бізнесмен в минулому, ви розумієте важливість наглядових рад. Та це така хороша традиція, яка в Україні то проживається, то не проживається. Але я так розумію, що однією з ваших перших менеджерських компетенцій було повернути наглядову раду в «Нафтогаз». Ви в листопаді очолили компанію, а наприкінці січня, 24 січня, якщо я не помиляюся, була вже затверджена Кабміном наглядова рада «Нафтогазу», тому що об'єктивно це найбільша компанія енергетична в Україні. І вона потребує, щоб навіть яким би не був керівник компанії геніальним, йому все одно потрібен хтось зі сторони, хто подивиться критичним оком на галузь і скаже, от краще бігти сюди. І я так розумію, що це було частково ваше рішення домогтися, щоб «Нафтогаз» отримав свою професійну наглядову раду. Ви її маєте. Наглядова рада не завжди полегшує життя керівника компанії. Вона може його і ускладнити своїм баченням. Як вам з наглядовою новою? Уже ж фактично місяць. Так, ви абсолютно праві. Я хотів би почати з того, що «Нафтогаз» як національна компанія має бути драйвером європейських реформ, реформи європейської інтеграції, реформи корпоративного управління, і багато чого було зроблено в попередні роки в цьому відношенні, саме в «Нафтогазі». І моє завдання – продовжувати цей тренд. Насправді, обрання наглядової ради – це давно очікувана подія. Я радий, що нам вдалося це зробити спільно з урядом досить швидко. В цьому відношенні я з першого дня ініціював цей процес, відповідно звернувся до прем'єр-міністра України. Відповідні процеси і результати відбулись в цьому відношенні. Сьогодні ми маємо обрану наглядову раду повністю в межах стандартів OECD, яка вже приступила до виконання своїх обов'язків, вже працює. Я вважаю, що у нас чудова наглядова рада, яка складається з фахівців галузі, професіоналів з величезним досвідом, з компаній-гігантів, як ви сказали, досвід яких нам дуже допоможе. Я хочу уточнити. Я так сталося теж член кількох наглядових рад, але в громадських організаціях. І одна з функцій наглядових – це затверджувати стратегію. На рік, на два, довготерміново, короткотерміново казати компанії, куди вона має рухатися. Куди має рухатися зараз «Нафтогаз»? У вас, от є вже це бачення, вже ви виробили спільно з наглядовою, тому що зрозуміло, що це складно, очевидно, війна триває, треба забезпечувати стабільність і складно прогнозувати на кілька років наперед. Але у вас є бачення, куди зараз рухається «Нафтогаз» спільно з наглядовою? Так, безумовно, ми постійно розвиваємо наші стратегічні напрями. Ви абсолютно праві, протягом війни це робити досить складно, тому що є певні об'єктивні обмеження щодо формування стратегії компанії. Тому я можу назвати короткострокові та середньострокові пріоритети. Прекрасно. Стратегічні. Те, що стосується короткострокових, на початку своєї роботи в «Нафтогазі» я чітко сказав, що завдання «Нафтогазу» – це забезпечити проходження цієї зими, як країни вижити цієї зими, забезпечити газ та тепло в оселях українців, забезпечити газом бізнес, забезпечити відповідною нафтою, нафтопродуктами, також бізнес та споживачів. Я радий, що нам це вдалося зробити. Середньострокова мета, як ми сьогодні з вами вже говорили, це збільшення видобутку газу. Стратегічно – це відмова від імпорту. Тобто це забезпечення себе газом власного українського видобутку. Вважаю, що це вперше
в історії. Насправді це амбітна мета зробити це протягом війни, тому що є певні ризики, фізичні ризики, про які ми всі розуміємо. Але ставимо перед собою таку високу ціль, яку я впевнений, що ми досягнемо. Тобто це і є наша середньострокова стратегія. Безумовно, ми продовжуємо реформу корпоративного управління, ми збільшимо транспарентність управління компанією, і наглядова рада в цьому відношенні допоможе нам досягти цих речей. Але якщо скоротити це до таких зрозумілих простих рішень, основна середньострокова стратегія «Нафтогазу» – це повернення довіри. Повернення довіри від споживачів, тобто стабільне та безпечне постачання газу та інших вуглеводнів. Друге – це повернення довіри від уряду, повернення довіри від держави, тому що ми працюємо, забезпечуючи фактично покладений спеціальний обов'язок на постачання, в першу чергу, газу, як населенню, так і підприємствам теплокомуненерго. Далі – це довіра від наших партнерів, і в цьому відношенні продовження реформ має стати таким окремим кроком. І це довіра від наших кредиторів, наших інвесторів. В цьому відношенні реструктуризація боргів є певною відповіддю на це питання. І ми в цьому відношенні активно рухаємось. Я маю сказати і повідомити, що національна компанія «Нафтогаз» є стабільною компанією на сьогодні, яка має можливості виконувати свої зобов'язання в першу чергу протягом зими перед нашими споживачами та клієнтами. Це питання для мене номер один. Далі, ми активно працюємо над реструктуризацією боргів, але я ніколи не піду на те, щоб пожертвувати стабільністю постачання газу та об'ємом постачання газу заради певної реструктуризації боргів. Для мене важливо це стабільність та енергонезалежність. Ну, сподіваємося, що все таки вийде, як ви прогнозуєте. Зрештою, ще до квітня, до 1 квітня ще треба дотягнути. Так, так. А там будемо покладатися на те, що весна буде не менш приємною в сенсі погоди, ніж зима була цьогорічна. Дякую, пане Олексію. Олексій Чернишов, голова НАК «Нафтогаз України», був гостем сьогоднішнього великого інтерв'ю. А ми буквально за кілька хвилин продовжимо випуском новин.